Боби. Класифікація – різноманітність. Біб садовий належить до родини бобові – фабасія і виду біб – вісія фаба. Це однорічна рослина, що вирощується задля насіння та може бути різного кольору і розміру. Вони також вирощуються задля їхніх молодих стручків. Існують різні види бобів. Для споживання людиною, і боби для тваринного корму. Запилення. Квіти бобів двостатеві і самозаплідні, тобто вони мають чоловічі і жіночі органи в одній і тій же квітці, сумісні один з одним. Їх називають автогамними. Проте існує ризик перехресного запилення комахами між різними сортами. Залежно від сорту і довкілля, за наявності або відсутності природних бар'єрів, ризик варіюється від 5 до 60%. Щоб уникнути небажаних перехресних запилень, кожен сорт висаджується на відстані 1 кілометру. Ця відстань може бути зменшена до кількох сотень метрів за наявності такого природного бар'єра, як високий живопліт. Якщо потрібно бути впевнений у збереженні чистоти сорту, можна ізолювати частину вирощуваної культури, відведену для насіння під протимоскітною сіткою. Щоб уникнути ризику небажаного перехресного запилення, сітка встановлюється до цвітіння. Життєвий цикл. Цикл розвитку насіннєвої рослини бобів такий же, як і для бобів для вжитку. Боби не люблять високі температури, оскільки це зупиняє процес запилення і веде до зниження врожайності. Посійте боби в кінці осені в районах з м'яким кліматом або пізньою зимою, як тільки земля стане готовою. Щоб зберегти хорошу генетичну різноманітність, необхідно вирощувати як мінімум 10 рослин для насіння. Добирайте рослини відповідно до конкретних характеристик сорту, такі як розмір рослини, колір квітки, кількість стручків, кількість насіння в стручку, їх розмір, колір і смак. Також варто спостерігати за рослинами під час зростання, щоб вибрати найкрасивіші, здоровіші і продуктивніші рослини. Збір урожаю протягом тривалого або короткого періоду часу також є критерієм відбору.
Ви повинні зарезервувати частину врожаю для виробництва насіння, а не збирати боби до повної стиглості. Уникайте збирання перших стручків для споживання і збереження останніх для насіння. Оскільки насіння з перших стручків збережуть ранні характеристики сорту. Якщо клімат дуже вологий, зберіть боби до повного дозрівання і сушіть їх в сухому і добре провітрюваному місці. Найчастіше бобовим рослинам дають висохнути на стеблі, поки вони не стануть чорними. Краще насіння знаходиться в перших стручках, сформованих в основі рослини. Щоб переконатися, що насіння сухе, досить акуратно вкусити одну насінину. Якщо слідів від зубів не залишається, насіння повністю сухе. Видалення, сортування і зберігання насіння. Зняття лушпиння, лущення, відбувається вручну, стручок за стручком, або ж проїжджаючи транспортним засобом по всій масі, по м'якому ґрунту, щоб не пошкодити насіння. При сортуванні приберіть нетипові боби, які є свідченням небажаного перехресного запилення. Також видаліть погано сформовані, пошкоджені або заражені зернівкою боби. Насіння бобів часто заражене зернівкою – Brucus rufinamus – дрібною комахою, яка відкладає свої яйця під шкірку насіння. Щоб дуже легко позбавитися від неї, покладемо насіння на декілька днів в морозильник. Завжди потрібно класти етикетку з назвою сорту, виду і року виробництва всередину торбинки. Тому що інколи напис на зовнішній стороні може стертися. Насіння бобів має схожість 5 років, але може зберігати схожість до 10 років. Ця тривалість може бути подовжена завдяки зберіганню при низькій температурі.